Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні наступна така ось посилка. Для мене перший раз зазвичай така приходить. Тобто продавець не удосужився нічого. Не став себе затрудняти ніякими. Просто взяв якийсь картон і замотав туди моє мою кубку. Зараз разом з вами подивимося, що ж до мене там прийшло. Перший раз це прийшло в Укрпоштою. Пошту зазвичай відправляти. Людина відправила. Сподіваюся, що там все ціле. Ціле, бачите, тут у нас годинники. Ось такі ось у нас тут годинники, відправляти в такі ось упаковці. О, це дуже мене так, кстати, годинники у нас вже без скла, але дуже такі цікаві. Такий перший у нас годинник ZIM. Комусь стані не сильно подавамо. Не на ходу. Стрілки у нас крутяться. Думаю, що накрився механізм. Дивимося, відходить обратно. Ось такий ось годинник. Є надпись, має надпись «Зроблено в СССР». Скло доволі таке, має цікавий вигляд, і номера нічого немає. Ось, пробую зараз їх вскрити, дивитися. У нас тут, треба брати спеціальний інструмент. Так, наступна часові годинники, такі ось просто прекрасні годинник. Слава кварцові, тобто на бартерейці. Має воно знак якості СССР, надпись. Високі нове в день рождения, 89-й год. От водителей. Так, була подарунок якомусь водію. Ну, що у нас тут стрілки крутяться, а вони кварцеві. От. Два за 30 удару. Внимание. Такий ось прикольний годинник, звісно. Шкода, що без скла. Ось, можливо, комусь на запчастину. Ось на цьому годиннику стрілки такі ось має синій відтінок. Ну, доволі такі цікаві годинник. Тож так вже зроблено в СССР. Наступний наш годинник. Наступний наш раритет. Це у нас люкс. Годинник доволі таки противоударний. Стрілки у нас крутяться. Можна спробувати відновити їх, реставрувати. Стрілки можна підкраситися, нічого страшного нема. Ось такі цікаві. І можна буде скрити, подивитися, що тут такого цікавого. Так, і останній годинник на сьогодні на огляді. Годинник автоподзавод Слава 24 камня, зроблено в СССР.
стрілки у нас крутяться. Не тікають. Мають вже зроблену піцца-крутку, мають порядковий номер. Якийсь у нас подзавод, якийсь у нас окисли вже по кругу по цьому. Ну, це слава, це у нас, по-моєму, не зроблено серед слава, але це у нас, по-моєму, білоруський. Так що можна пробувати відреставрувати. Ось такий ось у нас внутрішній. Тут я не відкрию, треба питання все. Питання. Ключики для них. Тут ось такий ось механізм. Автопіцца-бот. Все він. Резинка стояла не на своєму місці. Ось. Тому що цей годинник можна відреставрувати або відправити на донора та інші годинники. Такі у нас сьогодні годинники з СССР. Такий у нас швидкий огляд. Треба, звісно, ну, напишу, звичайно, я продавцю, що треба якось упаковувати дані годинники краще. Годинник до мене такий цікавий. Це цікаво. Шкода зазвичай пытался їх відкривати. Да, вони не закручені навіть. Тут і батарейка, яка вже окислилась. Ось. Шкода зазвичай. Звичайно, шкода. Але я думаю, під них можна знайти. Знайти скло. Трошки почистити. І будуть такі непогані годинники. Достати батарейку, замінити. Я думаю, будуть вони йти. Ось. Може, ніхто тут не заморачувався годинники. Бо дуже окислилось. Дуже у нас окислились. Тут такий ось у нас внутрішній мір. Цьому наш відео підходить до завершення. Хто не підписався, підписуйтесь. Буду показувати різні вже в наш час раритетні речі. Ось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на новому YouTube-каналі. Всім до побачення.